Ми хочемо, щоб наші діти повернулися до звичайного режиму навчання, особливо 1 вересня, коли діти йдуть в перші класи. Але COVID-19 вносить свої корективи, тому зараз в умовах адаптивного карантину розробляємо механізми і правила, в який спосіб наші діти будуть навчатися. Також розглядається варіант змішаного навчання. Про це повідомив очільник МОЗ Максим Степанов під час брифінгу 10 липня. Наші журналісти поцікавились, як ставляться закарпатці до думки про те, що навчальний рік 2021 може розпочатися дистанційно. Отрицательно. Ну, потому что от обучения ничего не останется. Дети должны получать социальный контакт и общение между собой и с учителем. При дистанционном обучении нет ничего, обучение в том числе. Мы все социальные на сегодняшний день, а это полностью нас возвращает, я не знаю, в 19-20 век в лучшем случае. Погано. Ну, думаю, що діти... Ну, вони не прилягають стільки зусиль до дистанційного навчання, як до школи. Ну, по-любому, в школі то є в школі. І, ну, вони більш зосереджені, вони більше слухають, то вони там компанією, групою сидять, ну, цілим класом. В будь-якому випадку то є більше увага до навчання, ніж то вони вдома, вдома обстановка домашня, я думаю, що то не то. Негативно, тому що то не учоба. Хтось підказує... Діти не підготовлені. Я думаю, що має бути все так, як і було сторіччями. Сидіти за партами, улибатися, відповідати, читати. Бо основна маса батьків, я не знаю онлайн. 83 роки, я не знаю онлайн, комп'ютер, інтернет. Я знаю натуральну, практичну життя. На 90% все лягло на плечі батьків. Повністю все. Это самое основное. То есть и тот материал, который должны дети изучать, проходить. Ну, то есть, если родители могут объяснить хорошо, нет, ну, все, собственно. Дети на 3 месяца, я считаю, в отношении обучения ушли назад, а не вперед. Мені здається, взагалі нереально 1-2 класи дистанційно навчати. Я знаю вчителів, наприклад, в 13-й школі, які багато часу проводили, навчаючи діток першокласників. Кілька разів на день виходили з ними на зв'язок, застосовували всі ті новітні форми роботи. Але потрібно, щоб мама тоді була вдома, щоб контролювала все це. Дитина не може сама підключитися, вийти, зайти. Це ще все дуже складно. Це не для початкових класів, це точно. Закарпатці одноголосно проти онлайн-навчання і вбачають у такій формі організації освітнього процесу виключно недоліки. Однак епідемія коронавірусу і вимушений карантин – це сьогоднішні реалії. І аби убезпечити дитинство України, влада змушена приймати відповідні міри. Зокрема, 15 липня на черговому брифінгу міністр охорони здоров'я України Максим Степанов повідомив, що наразі розробляють рекомендації, за якими діти будуть навчатися з 1 вересня, серед яких перед початком роботи закладу усім працівникам вимірюватимуть температуру. Дітям мірятимуть температуру перед входом в заклад. Працівники і діти з температурою вищою за 37,2 не допускатимуться в заклад. Батьки, які приводять дитину у заклад, матимуть користуватися масками. Заклади мають бути оснащені антисептиками. Діти користуватимуться ними виключно під наглядом вихователя. Максим Степанов додав, що все інше буде розроблено на наступному тижні, аби всі заздалегідь знали, в який спосіб будуть навчатися діти, а також, щоб власники освітніх закладів мали достатньо часу і могли підготуватися до нового навчального року.